Ось тут, у 8-й гімназії, під час уроку історії восьмикласнику Іванові стало зле. Інженер з охорони праці гімназії Артур Науменко розповідає, сталося це приблизно об 11:15. Він разом із медсестрою був у медичному кабінеті, коли почув крики по допомогу. Діти біжали і кричали. Діти бігли та кричали, що дитині стало зле. Кличте лікаря. Я вибіг першим. Медична сестра взяла на шатир прилади і також побігла. Дитина лежала, йому було зле. Викладачка надавала йому допомогу. Вона його повернула, підняла голову, дивилася, щоб дитина не задихнулася. Я дитину підняв, витягнув з-за парти та поклав на рівну поверхню. Медсестра почала виміряти пульс на руці, слабкий був, почали підносити на шатирний спирт. Реакція пішла, було видно, що дитина жива. Вначалі немножечко подавав. Спочатку дитина трохи подавала ознаки життя. Був пульс ниткоподібний, який потім зник. Ми не знали, що з дитиною. Тоді було незрозуміло. Дитина мала основну групу з фізкультури. Пішов директор. Прийшла директорка школи. В цей час дитина перестала реагувати на нашатирний спирт. Директорка бере телефон і підносить його до носа. Реакції не було. І ми почали робити непрямий масаж серця по черзі з медсестрою до приїзду швидкої. То, що мене збісило і достало. Те, що мене розлютило, коли просив звільнити дорогу для карети швидкої біля школи, ми знімаємо на телефон, паркуємо на пожежному виході авто. Технічна служба разом із заступником директора розштовхували автівки, щоб не паркувались. Був час, коли початкові класи завершують навчання і за ними приїжджають батьки. Що один вихід, що інший, були перегороджені автівками. Директорка гімназії номер 8 Ірина Бірюкова розповідає, учень мав проблеми із серцем і раніше втрачав свідомість. Матуся нам сказала, це було в березні і це було на канікулах у червні місяці. Дуже відповідальні батьки, вони пройшли всі обстеження, у кардіолога прийшли, але там виявили певні є проблеми з серцем дитини. Дії, які були злагодженими, ще раз вам кажу, вони дали дитині шанс на життя. Після першочергових реанімаційних заходів хлопчика шпиталізували до обласної клінічної дитячої лікарні. Медичний директор закладу В'ячеслав Ткаченко каже, він був у край важкому стані. Нашими спеціалістами була надана максимальна допомога, проводиться інтенсивна терапія. Він сам не їсть, проводиться медикаментозна седація, медикаментозний сон. Він знаходиться в інтенсивній терапії. Його оглянули лікарі, зроблені рентген, УЗД. Без дозволу батьків я не можу озвучити діагноз. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.